І всі хвороби, які у нас виникають, це вже ознака, що ви не туди йдете. Ви не так правильно мислите, ви неправильно щось робите, ви не то їсте. Або треба передивитися харчування, або треба передивитися, які думки в мене в голові в основному. Більше позитивних чи негативних? А яка більше в мене емоція? Позитивна чи негативна? Бо тому що, ще раз хочу сказати, негативні думки, негативна емоція і плюс їжа, яка більш, яка закислює, а закислює в першу чергу це що? Алкоголь. Це тваринний білок, закислює дуже сильно організм. Закислює організм кава, хто зранку каже, настрій треба підняти. Але вона закислює, мало того, що закислює кава. Кава ще й забирає всю групу вітаміну В з організму. І деякі елементи, наприклад, взяти як кальцій, калій, цинк. От бачите, від деяких продуктів харчування в нашому організмі деякі мікроелементи, елементи йдуть для того, щоб погасити цю кислоту, яка накопичується в нашому організмі. От дивіться, м'ясо, наприклад, взяти просте м'ясо, яке дуже смачне, яке дехто любить і без цього не може і дня прожити. Бо тому що м'ясо, хочу сказати, як і алкоголь, є наркотиком. Є звичка, є звикання, є залежність від нього, без якого вже жити не може організм. Хочу сказати, це великий обман. М'ясо. Без м'яса можна прожити і 220 днів в рік. Якби ви тільки захотіли, і як у вас був би настрой, і якби ви поміняли свою програму. Я, наприклад, ну вже 20, більше як 20 років не їм м'ясо. І мені нічого. І нормально, дехто скаже, та там є такі амінокислоти незамінні, яких ніяких інших продуктах нема. Хочу вам сказати, цей міф був закладений ще в 19 столітті. Ми зараз живемо в 21 столітті. Ви знаєте, із 7 мільярдів населення на земній кулі, вже більше 1 мільярда населення, яке взагалі м'яса не їсть, 1 мільярд людей не їсть м'яса, то що? Є і такі люди, є такі, є звички такі, є звички такі. Але я сьогодні говорю, якщо ви хочете поправити своє здоров'я, якщо ви хочете продлити своє так, термін життя, любите жити, хочете жити, то вам на деякий час, а краще з часом, з кожних 10 років нашого життя, кількість соляної кислоти навіть в шлунку зменшується. А якщо зменшується соляні кислоти в нашому організмі, зменшив шлунку, то ясно, що і кількість білка тваринного треба з часом зменшувати. Не збільшувати, а зменшувати. Але звичка, а особливо потреба, така сильна, що ту інформацію, яку я даю, не сприймається всіма. Це коли в тебе вже є болячка, і то така болячка, яка смертельна, ну, наприклад, якщо в тебе рак третьої або четвертої стадії, або в тебе там цукровий діабет, розумієте, от тоді починають люди якось, починають свій режим харчовий передивлятись. А поки тебе болячка не вдавила, то ти собі, так сказати, думаєш, я можу собі спокійно, потихеньку закислятися. Да, оце закислення, воно дає задоволення. Але укорочує життя. От як цукор скорочує на життя. Алкоголь укорочує життя на 20 років. А в кого є ще шкідлива звичка курити, теж на 20 років укорочує життя. Ви розумієте, оці звички, особливо харчові звички, а від харчових звичок не так легко позбутися.